За твою присутність. Я дякую, що ти тут. Я дякую, що ти зібрав нас всіх, Дух Святий, і я вірю, що в нас сьогодні буде післання від Отця і Сина, бо ти прийшов, щоб послати нам, щоб нам відкрити Слово, яке ти сьогодні бажаєш. Вже тижнями йде за мною, щоб говорити про Духа Святого. І сьогодні все прославлення, ми нічого не домовляємося, Дух Святий веде. Все прославлення налаштовувало нас, що Дух Святий, Дух Божий зараз тут, на землі. Отець Небесний був на землі і говорив з Адамом, з його дітьми. Він вів Мойсея у хмарі і в вогні, по пустелі, і народ свій. Алілуя! Христос прийшов і пішов на хрест, і вмер за тебе, щоб ти мав життя вічне. І пролив кров свою, щоб умити тебе, і щоб ти став біліший білого від всякого гріха. Він всі гріхи забрав. Він всі немочі, всі хвороби забрав на хрест, все звершилося, сказав Він. І воскрес він, Алілуя, як було написано. І не лишив нас самих тут на землі, а сказав, Чекайте, прийде Дух Святий. Він зійде на вас, і сила Всевишнього буде у вас. Чуєте? Алілуя. Дякую тобі, Господи, за сьогоднішній день, за сьогоднішній вечір. Я прошу тебе. Нехай хто угасив вогонь, нехай буде запалений сьогодні. Нехай, Господи, хто. Противиться Слово Твоє. Ми сьогодні приймемо його повністю сповна. І нехай проповідає Слово живе. Алілуї, Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. І я вірую в це, Господи, що даш це. Я молюсь за всіх, хто сьогодні тут, бо я вірю, що Ти послав сюди своїх працівників, Божих дітей. Алілуї. Можливо, хтось ще не прийняв Господа, хто ще не засвідчив, що він кається перед Ним. Але я вірю, що сьогодні. День саме тих людей, які ще не записані там, на небесах, бо ти прийшов за грішниками. Багато з нас тут спасенних, я дякую тобі, Боже мій. Алілуя. Я предвкушаю, Господи. Я предвкушаю Дух Святий, що сьогодні ті, хто ще не прийняли Тебе, приймуть Тебе. Алілуя. Я вірю в це, Господи. Я вірю в те, що ти сказав, в те, що віриш, отримаєш. І я дякую тобі, Боже мій. Перше послання Йоанна. Алілуя. 24-й вірш. Третій розділ. Хто його заповіді зберігає, той і перебуває в нім, а він у ньому. І ми знаємо, що він у нас перебуває від Духа, що його Він дав нам. Алілуя. Дякую тобі, Господи. Дух Святий, ти поводи сьогоднішнє служіння. Відкрий нам глибини, глибини Божі, глибини Христові. Алілуя. І нехай слава Твоя буде розкрита в нас, Господь, в Твоїх дітях. Алілуя. І я вірю, що ми будемо сьогодні слухати слово, Слово Боже, Слово Євангеліє. Ми сьогодні будемо пізнавати того. Хто сотворив Вселенну. Ми будемо поклонятись тому, хто сотворив і нас у цій Вселенні. Алілуя, Слава тобі, Боже наш. Слава Тобі. Слава Тобі. І не хочеться іншого слова говорити: як слава Богу, слава Богу! Слава Богу! Алілуя. Дякую тобі, Господь. Слава Тобі. Тут багато людей сидить, які вже отримали своє чудо. Але я вірю, що <с, <с,> я вірю, що вони приводять своїх друзів, своїх дітей, приводять своїх чоловіків чи жінок. Чому Бог діє? Бог живе, Бог живе тут, посеред нас, Духом Святим, Він зійшов з небес, і сьогодні тут, на землі, робить те, що робив Ісус, те, що говорить отець і Син. Якщо ж слово, яке. В багатьох місцях проповідується, до речі, ви подивіться, наші церкви ну, багато переповнених. Як я кажу інколи, що церкви пусті стають, це на Заході. Я був в Німеччині, і часто ми їздили з міста в місто до друзів по церквах їздили. І я бачив просто дуже багато церков, які зачинені. Як можна було побачити, що вони зачинені? Просто стан їхній, знаєте, якщо не ходять за. Ну, Чи за квартирою, чи за будинком, за особняком. Він що, він устаріває і, і старіє дуже швидко. Так само по тих церквах теж було видно. І якщо колись комуністи вони спеціально робили склади, то тепер церкви здають під дискотеки, під ті ж склади, ці приміщення, бо там потрібно платити за землю. Там потрібно платити за нерухомість. Тобто вони якимись налогами обкладаються. Я точно не буду говорити чим, але саме таким чином, я чув у Франції, вже християнські церкви віддають під мечеті. Господи. Господи. Прости. Прости, Господи. Що часто живемо не так, як Ти заповів нам. Що часто... Люди проповідують, йдуть, вчаться руками, проповідують, а нічого нам коло них не робиться. А ще вони іншим не дають сказати. Я переживав такі речі. Для них це слово, вони, вони ну, взагалі вони віруючі люди. Я не можу сказати, що ні. Але чому навколо них немає чудес і знамен? Чому не діє Слово, те, що сказав Ісус? Ісус обіцяв, все це відбудеться. Чому откровення, які даються мені, який щойно прийшов до Господа? Бо цих декілька років, які я почав пізнавати Господа з 2010 року, я ж не зразу почав проповідувати. Я не відразу почав. Е, ну, Аналізувати, що написано. Я навіть не розумів, що таке. Я десь до зовсім недавно не розумів, як оновлювати розум. Господь оновлював откровеннями. Він давав мені і відкривав слово. Він сказав, вложіть руки, і я пішов вложити руки. Він сказав, будеш виганяти бісів. Я не почав виганяти бісів. Я справився спочатку на своєму рівні з гріхом. Я протистояв, гріх став противний мені. Чи я падав? Падав. Чи я вставав? Господь піднімав. Надя піднімала, сестра моя піднімала мене. Були ще друзі, які, ну, більше чи менше, але прийняли участь в тому, щоб я знову вставав. І мені теж здавалося, я ставав кожен раз, молив Господи, прости, Господи, прости, Господи, прости, Господи, прости. Згадуючи, що один чоловік, він весь час каявся і сказали, що це краще. Але тоді не було Духа Святого. Ви розумієте, ми повинні зрозуміти, що ми живемо в прекрасний час, коли Дух Святий на землі, коли ти, названий храмом Духа Святого, можеш бути пустишкою, пустим храмом. Таким храмом, як от є десь, ну, я не хочу там, можливо, ображати якісь країни, але в Європі вони вже є, ці храми. Я не знаю, як в Америці там не був. Пустий храм. Не проповідується слово. Храм запустіває, його обмотує пиляка, бруд. Балки починають гнити, храм починає валитися. Так само і ми. Якщо в нашому храмі, храмі не поселяється Дух Святий, тоді кого ми туди приймемо? Ви знаєте, Господь сказав прекрасні слова, з яких ми сьогодні починали. Від незнання гине народ мій. І ви знаєте, Господь дає мені досвід, який я хочу сказати і передати вам. Я ходив в лікарні. Так вийшло, що одна пані Мар'яна, її син потрапляє під дрезину. Дрезина збиває його, він падає і утворюється. В черепу дзюрка, через яку витікає мозок. Вона шукає вона шукає, і до сьогоднішнього дня так, йому вже сказали, що в нього є мозок, слава Господу. Але він ще не прийшов до себе. Тобто він ще лежить так, якби, ну, я не знаю, кома назвати це, напевно, кома все ж таки. От. Але що відбувається? Якимось чином вона знаходить і виходить на мене? І я приходжу, і я бачу, наскільки складне все там в тому відділенні, наскільки складне оточення навколо неї, навколо тих дітей, які падають десь з мосту, які падають навіть з ровера, і в яких стаються такі травми, які несумісні до кінця з життям нормальним. Тобто вони просто лежать ці діти. Їм якісь трубочки повставляли, витікає вода з них. Чуєте, в такій лікарні тяжко проповідувати слово? Взагалі тяжко. Але коли ти починаєш проповідувати, Господь дає тобі силу, і ти починаєш проповідувати і вселяти в людей віру, що Бог хоче зцілити. Не те, що Він може зцілити, а воля Його, щоб ваші діти були зцілені. І ми починаємо молитись над дітьми. Часто батьки просять, вони погано сплять, щоб вони добре спали, помолимося. Тоді діти йшли і падали, засинали, просто до палати не доходили. І батьки кажуть, що, що сталося з ними? Ну, кажу, просили, щоб помолитись за сон. Ми помолилися з вами, я ж нічого не робив з дітьми. Каже, це щось надприродне. Слава Богу. І тоді Господь дає що? Проповідувати Слово. З чого ти почнеш проповідь свою? Яким чином ти зможеш повести слово? Слово, яке записано в Біблії. Приходить дуже багато людей в лікарні. Вони приносять молитовники, вони приносять якусь єрусалимську землю, щоб прикладати. Вони приносять ще якісь ленточки, якісь талісмани, чіпляють, обкладають тих дітей, прямо не знати вже, чим їх обкладають, і нічого не рухається. Одному Богу будеш поклонятися. Все чітко написано: від незнання гине народ мій. Люди не знають Бога, вони не знають, як молитися, як звертатися до Нього. Вони лишень просять і просять, і просять. Чи погано? Ні, написано, просіть, і буде вам дано. Але ми часто просимо те, що вже Господь звершив. Те, що Він сказав буде. І Він сказав: покайтеся. І він сказав, охрестіться, ті, хто увірують. Але увірувати без покаяння неможливо. А покаяння це є дар Божий, тобто ти і покаятись сам не можеш. І коли це починаєш розповідати людям, в них очі відкриваються. А коли ти їм поясняєш, що твоєї віри вистачає лише для того, щоб сказати, я більше так жити не хочу, я хочу змінити своє життя. І тоді приходить з небес. Від самого Бога. Дар, дар покаяння. І відразу приходить другий дар дар віри. Галілуя. слава нашому Господу. І це надзвичайні речі. І дивіться, після того, коли людина отримує дар, дар спасіння, його ім'я записується на небі, і він стає новим творінням в більшості. Багато общин, я можу так сказати, радуються цим і кажуть, слава Богу, що так. Але на цьому зупинятися не можна. Йоанн Хреститель сказав, що за мною йде той, хто буде вас хрестити вогнем і Духом Святим, а це не проповідується. А потім, хто хрещений Духом Святим, щоб підтвердження було, чи ти хрещений Духом Святим, як я можу зрозуміти, чи надя хрещена Духом Святим? Чи ти хрещений, чи ти хрещений Духом Святим, якщо в тебе нема дару говоріння на мовах? Яким чином? А що про це говорить Євангелія? Ісус Христос сказав, що учням своїм, ідіть і чекайте, і зійде на вас сила. Духа Святого. І тоді ви підете, лишень тоді ви підете проповідувати. Алілуя. Тут з вас багато хто народжений з гори, хто тут отримав це народження. Я дякую Богові. Дуже багато людей, які приходили, тут отримували народження з гори. Вони приймали Христа за Спасителя. Є люди, які вже приходять і кажуть, ми хочемо прийняти водне хрещення в ім'я Ісуса. Бо так написано. Ніде не написано, що спочатку прийміть водне хрещення, охрестіться, а потім увіруєте. Скільки б ми не читали в Біблії, весь час говориться: спочатку увіруй, покайся, увіруй, охрестися, а потім прийми Духа Святого. І от коли людині розказуєш про це, спробуйте, коли ти це розкажеш людині, ця лікарня стала для нас просто панацеєю. Яку Бог показував, що він робить за три дні, а дехто за два дні приймали Духа Святого вже. Вони не тільки покаялись, вони не тільки прийняли Господа за Спасителя, а вони прийняли Духа Святого. Алілуя! Почитаємо, давайте. Дії апостолів, другий розділ з 37 по 41 вірш. Як почули оце? Що почули, що Христос Воскрес, вони серцем розжалобились, і вони почули, що Христа розп'яли, що Він помер за наші гріхи, Він взяв все це на хрест. І як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа, на відпущення ваших гріхів. І дара Духа Святого ви приймете. Якщо ми подивимося, що робилося в діянні апостолів, там все робилось те саме, що робилось в цій дитячій лікарні. Вони каялися. І коли це покаяння було в очах їхніх, очі мінялися, їм проповідувалося. До до того про Духа Святого. Бо якщо не будуть знати, як увірують, як приймуть, розумієте, для чого потрібно те, що ми зараз тут говоримо і розповідаємо. Якщо ви не розкажете людям, що вони можуть прийняти Духа Святого, вони не зможуть прийняти. І це теж говориться в діяннях апостолів. Є місце, де питаються апостоли, а ви прийняли Духа Святого? А вони кажуть, та ми навіть і не чули про таке. Чуєте? А якщо не чули, то як приймуть? А якщо ви не розкажете, то як почують? А як не почують, то як приймуть? Все настільки просто. Дії апостолів 2, 38-39. Петро сказав їм: покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів і прийме дар Святого Духа. Бо вам належить обітниця. Це є обітниця. І дітям вашим, чуєте? Бо деякі знову ж громади кажуть, це було колись, сьогодні цього нема. Ні, і діти ваші. Алілуя, слава Богу! Я до них належу. І дітям вашим, і всім дальнім. Ні, напевно, я дальнім, До я до дальніх належу. Алілуя. Так, так, бо там діти були, знаєте, ще тоді, коли апостоли були. І всім дальнім, дальнім кого тільки покличе Господь Бог наш. І коли ми молилися, пам'ятаю, перша була Мар'яна, вона каже, за мене молилися все, я прийняла Ісуса Христа, я вірую, вона горіла просто. А я кажу, а ти хочеш прийняти Духа Святого? Вона каже, то відразу ні. Сказали, що то треба чекати. Я кажу, кого чекати? Він тут. Він прийшов зі мною, він в мені, крім того. Давай, може, спробуємо, а? Вона каже, я дуже хочу. Я ні на кого до того не клав руки, щоб прийняли Духа Святого. Але було откровення. Через що? Через Слово Боже. Був оновлений розум, що я, Михайло, який належить до кого? Всім дальнім. Алілуя. я можу робити те саме, що апостоли робили. Ніде не написано, щоб бісів ганяли там екзорцисти, чи як би їх не називали. Ні, сказано, хто увірує. Той буде бісів ганяти. А біси це хто? Це гріх. Спочатку перемагаєш на своєму рівні, на рівні сім'ї, а потім ідеш далі. І вони починають тобі коритися. І коли ти приходиш, вони просто виходять з того приміщення, з тих людей відразу. Алілуя, слава Господу! І от виходить Мар'яна що? приймає Духа Святого і починає молитися на мовах. Тобто прийшло підтвердження: дар молитви на мовах. Вона каже: я ніколи не думала, що це так просто. А в Бога все просто. Чому? Бо Він прийшов, щоб дати. Він любить. Він не буде над тобою знущатися, якщо вам хтось скаже, що це треба чекати, що в нас в церкві того нема. Це неправда. Це наша проповідь. Ми йдемо далі. І тоді, коли ти станеш водимий Духом Святим, коли ти відчуєш, що це таке, ти вже сам не захочеш жити. Буде не зовсім не цікаво. Я був хрещений Духом Святим, і на мовах я почав молитися в нас в церкві. Як замолився на весь голос православній церкви. Голосніше, ніж священник. Ледве закрив рот, тримав рот, а воно з мене йде і думаю, Господи, іллилуйя ще кінтору. І тримаю, а он цей самий на мене оглянулися люди. Думають, що з тим рибою? Мене всі знали. Та й зараз знають. Аллілуя, Господи. Але я не знав далі, що як робити. Але Дух Святий вчив. Чому? Чому так все сталося в мене? Знаєте, я інколи дивлюсь на Павла, я не хочу там багато говорити, але настільки перегукується моє життя з його життям, ви скажете, ну, Михайло, може, придумаєш? Та ні, нічого не придумаю. Він теж, коли зустрівся з Ісусом, він відразу пішов проповідувати. Вірите, я тільки зустрівся з Ісусом, тільки прийняв силу Духа Святого, Я пішов говорити: от що я знав по Слову Божому, я це і проповідував. Але я шукав. Я шукав. І Господь мені відкрив двері. І я потрапив до проповідників, які проповідували, проповідували, проповідували. А я бажав їх слухати, слухати. Я все записував і записував. Під час цього всього, якби вони мені розказали, що на мене можна покласти руки, і я буду зцілений, я б не потрапив на операцію. Але не відбулись, може, би, і ще деякі речі. Я можу вам розповісти. Надзвичайна історія. Я мав їхати на благословіння до Папи Римського. І, і... один отець мене такий монах. Запросив мене, каже, там буде всього 200 чоловік. Я тебе заявив, що ти поїдеш. Ну, відверто кажучи, надзвичайно. Ну, Для мене, наприклад, це подія, і я, я б раз радістю і сьогодні поїхав. Чому ні? Засвідчити йому, що Господь робить на християнських зустрічах. Ні без сміху, це справді так. Але вийшло, що в мене почався якийсь приступ. Ми були. Себе на фазенді, і в мене таке враження, що я щось наївся і от отруївся. Білети замовлені в Польщі, ми маємо їхати. а В мене отруєння. Але то отруєння вже настільки мене скрутило, що є такий укол, бар баралгітас. Просто, коли откровення нема, коли ти не знаєш, коли тобі ще не проповідували, що хто увірував руки, може класти, то жінка на мене і не клала руки. І вона дала мені три укола того барилогітазу. Тобто, кожних там чотири години, відверто кажучи, в голові аж замутило щось так. Знаєте, ледве сидів, я не знаю. Біль, ніби пройшла, але все тіло, якби затерпло. І я сижу, і тут дзвони така Люба, вона приїжджала сюди, може хто пам'ятає з Німеччини, і каже: моїй мами, завтра операція, в неї рак кишківника. Каже, давайте помолимося, щоб та операція пройшла вдало. Ну, наскільки я знав Господа, наскільки мені це було відкрито, я настільки і молився. Я закрив очі, і слухайте, я побачив, що на кишківнику не рак, а такий маленький струпочок. І я так тихенько ззаді кажу: ви знаєте, мені здається, що операції не треба. Я тоді, що В мене вже були видіння, але такі, ну, десь в одному місці про щось було видіння, в другому, тут, знаєте, відповідальність на себе береш. Я так тихенько сказав, і тут Люба каже: Михайло, я не знаю, що, але тобі треба завтра в лікаря бути зранку, чим швидше. Ну, всі подивилися на мене, а дома всі знали, що мені щось погано. Думаю, любі відкрито. Вона каже: чекай, говорить, ти зайдеш до лікаря, цей лікар повинен бути одягнутий в білому. Він тебе покладе на тапчан і ти просиш, щоб Дух Святий відкрив йому що з тобою. Тобто діагноз поставив. Нічого не говори, щоб він тебе не питався, ти мовчи. Проси Духа Святого. Дух Святий йому відкриє. Ой, що то далі? Що то далі? Каже, слухай, якийсь коридор. Каже, «Ти... Тебе не стало. Ти пішов з лікарем, тебе не стало. Господи, знаєте, вже страх збирається, мене не стало. Думаю, Господи, вона далі говорить і далі молиться. Ми з нею молимося. Я вже не молюся, я тільки слухаю. Думаю, То ж про мене говориться. А потім каже, ти виходиш, слава Богу, живий здоровий, все буде нормально. Думаю, Господи, що ж то буде? Але що, так боліло, що я вирішив, що я зранку таки піду, покажуся лікарю, може, якусь пігулку дасть. Ми помолилися з вечора, лягли спати, ще один укол на дорожку. Зранку я встав і дивлюся, а в нас така в спальні картина висіла. Я не пам'ятаю, якого художника, але в мене таке враження дивлюсь кажу: слухай, дивися, голова. Ну, одного політика тодішнього. Кажу, ти подивися, говорю, ти бачиш от такі образи так би того політика. Вона каже, точно я кажу, викинь ту картину з хати, щоб її духу не було тут. І Надя питається мене: а що робити з тою картиною, де ти намальований? Я розповідаю, що це за картина була. Ця картина була намальована одним ужгородським художником, який весь час поза кордоном, друг. Він каже: ми намалюємо твою картину, ти багато художникам допомагаєш, як ти хочеш. Якусь невелику чи більшу. Я кажу: вріс чоловіка хочу. Знаєте, ну я ж казав, що я такий любитель побільше. Ну, і мене виводять на площу ринок, там у нас був ресторан на вулиці, там, де стоять ці ідоли, чотири ідола. Ну і я сідаю в рутангове крісло, ногу на ногу, в такому сатлівом, знаєте, цей костюм. Я сижу, мене малюють, люди йдуть, дивляться. Мені вже і незручно думаю, Господи, кажу йому, може я тут не буду стільки сидіти, бо це вже в мене купа знайомих, якось відверто каже, незручно мені. Він каже, давай я сфотографую, а потім ти трохи посиди, щоб я тіні намалював. Я кажу, добре. От він сфотографував, і що виходить? Сижу я, там де Манджаро парасолі. Потім Нептун стоїть з тризубом, а ззаді каплиця боїмів. І зверху Ісус Христос. Знаєте, там такий сидить задуманий. Ну, якщо хтось не бачив, то от подивіться. Той Христос намальований такою ниточкою. Зараз буде все цікаво. Я маю це на увазі. Я завжди думав раніше, що Нептун, думаю, я моє прізвище Риба, то Нептун. Супер. З тризубом. В цей час, коли я вже отримав ці уколи і був вдома. Я розумів, що це вже, цей Нептун не може бути зі мною на одній картині. І я до того художника три рази дзвонив. Раз дзвонив, кажу, слухай, замалюй мені того Нептуна. Він каже, що сталося? Та кажу, треба замалювати. Другий раз подзвонив, але другий раз я кажу, ти знаєш, ти привези щось таке, щоб можна було здерти його. А третій раз я кажу, треба здерти так, щоб аж тканина була видна. Він каже, Михайло, що сталося? Кажу, ну, ти приїдеш, я тобі розповім. Він три рази приїжджав у Львів. Ні разу не вийшло йому зустрітися. І от Надя зранку питає: цю картину викидаємо з тими образами, що подібний на одного політика такого неприємного. Надя каже, а що будемо робити все ж таки з твоєю картиною? Я кажу, спалити її. Вона навіть в мене в хаті не вміщалася, вона така велика, знаєте? Ну, от така. Ну, куди я її повішую? Немає, в мене стіни такої не було. І зараз немає. Ну, в нас ж не такі високі хати. Але спалити. І я дзвоню своєму Андрійкові зятєві і кажу, спали цю картину. Андрій три рази перепитав мене, що зробити? Я кажу, спали картину. Яку? Там, де я намальований. Стоп, можна я повторю? Повторюю, там, де ви намальовані, оце сидите на площі ринок, ця велика картина така гарна. Її спали, кажу, правильно, іди її спали. Андрій пішов виконувати це завдання. Дзвони мені каже, питаються хлопці тут. А ми керамісту мали. Каже, питаються хлопці, чи можна рамку забрати. Я кажу, ні, з рамою спали. Повірте, я й на раму собі не пошкодував, така рамка була. І я поїхав в лікарню. Приходжу, відкриваю двері до того доктора свого. Він завжди ходив в таких, знаєте, зелені якби, костюми. Він цього разу в білому, а він хірург. Думаю, значить, прийшов правильно. Привітався, кажу, слухай, щось, я отруївся. А він каже, нічого, зараз говоря, перевіримо. Лягай на тапчан. Пам'ятаєте? Казав, положить на тапчан, лягай на тапчан. Я зрозумів, що це він зараз поставить діагноз. Я ліг собі і кажу, Дух Святий, я прошу тебе. Ну, я про себе думав. Я прошу тебе, дай йому, Господи, щоб він цей діагноз встановив. Я прошу тебе, все, що не попросите, буде дано вам. Якщо попросите, як з вірою. Якби я просив Господа, дай мені чоловіка, який положить на мене руки. У мене не вистачає, можливо, віри. Я вірю, що Бог би послав чоловіка, який би прийшов, поклав на мене руки, і мені не треба операції. Ну я те, що попросите, будете мати. Розумієте? Я попросив, щоб поставив діагноз. Проходить буквально якась, ну, я не знаю, хвилина чи скільки він натискав, говорить, питає мене, а я молюсь. Я не відповідаю. Було завдання молитись, я молюся. Він каже: ти знаєш, мені здається, в тебе апендицит. Я кажу, не може бути. Ну як? Я молився, там сказали. Я кажу, не може бути. Він каже: ну не знаю, зараз візьмемо кров. Беруть кров в мене, до мене приходять вже. ну, Вони готують до операції взагалі-то. Я, знаєте, А я такий, ну, думаю, ну, приходять лікарі, серце перевірили, там ще щось, якийсь укол мені дали. Потім, ну, я не знаю, щось там вони робили. І в 4 годині підходить він заходить анестезіолог, він, ще один хірург. Це серйозні люди, досить такі відомі у Львові. І кажуть до мене, ми готові на операцію, в тебе апендицит. Я кажу: точно? Кажу, Що показали аналізи крові. Він каже, ну, по крові може бути і отруєння, але скорше апендицит. І отут, будьте уважні, я з ними завжди зустрічався, де б не був. Ми собі посиділи, ну, посиділи, поговорили про все. Але чують вони від мене те, що ніколи не чули. Та й в більшості люди не говорять так. Я кажу: я помолюся і скажу, чи вам можна робити, мені буде операцію. Я помолюся і скажу вам. Ви знаєте, і Богдан каже: добре помолися. Він віруючий чоловік, слава Богу. Я пішов в Надією, а нам дали таку палату. Ну, друзі, там у нас цей, дві кімнати. Кажу, Надя, помолимося. Ми стали на коліна, починаємо молитися. Молимося. Кажу, Господи, що мені робити? Чи в мене справді той апендицит, чи неправда. Що це? І тут в мене раз, і так як телевізор в очах включається. І я бачу, що небіжчик лежить в труні. Думаю, Господи боже, такий страх мене взяв. І такий, якби воно якби в закритому приміщенні такому скляному. Я відкрив очі і кажу, Надя, говорю, вони мене заріжуть. Вона каже, ти перестань говорити, що таке говориш? Ти в паніці якийсь. Кажу, та що говорю? Та то не тебе, а мене заріжуть. Справді, так, так говорили. Що далі відбувається? Вона каже: Ну, ти можеш спокійніше? Я кажу, можу. Стаю знов на коліна, разом з Надією, Надя молиться поруч. Я Господи там, що буде там, ну, щось питався, я. То, що питався, то й отримав. Тут раз і ще один небіжчик показується. Знов в труні на такій висоті фіолетове таке ж саме світло, сухі дерева. Думаю, Господи Боже мій, то що таке? Але я не знаю, але я дивлюся на нього, і я бачу, що це другий небіжчик. Тобто це не той. Такий засушений. Ну, підсушений. Я відкрив очі кажу, надь, говорю, ти розумієш, точно заріжуть. Не в тому, що вони б мене різали, а говорить, ну розумієте, про що йдеться. Тобто я довіряю їм, але фу, все таки, то мене ж ріжуть. Слухайте, і Надія тут каже прекрасну фразу, яку я часто людям теж говорю: коли в тебе мир і спокій. Тільки тоді ти отримуєш відповідь від Бога. Коли ти в паніці, тобі стільки напхає сатана в голову, що ти не будеш знати, що з тою головою робити, і куди тобі бігти, і що тобі виконувати. Але коли ти в мирі стоїш і в спокої, Бог буде сам особисто говорити з тобою. І я заспокоївся, я став на коліна і кажу: Господь, я чекаю відповіді. І включається знов телевізор. Я справді кажу, бо це було таке яскраве видіння, ну дуже рідко таке буває, наприклад, у мене. Відкрилося, що я йду іду через такий зелений, будемо казати, я не знаю, чи це сад, чи це ліс, але там такі, як ліани якісь, потім якісь великі листя і така, такі краплі води великі. Знаєте, як буває, що роса на таких листочках, ну, такі, воно як срібне, і вони ті каплі бах, і такі пш. Знаєте, розбиваються об мене, і я такий йду, щасливий. І я відкриваю очі і кажу, Надя, я готовий на операцію. І Я дзвоню Богданові кажу, Богдане, я готовий на операцію. Він каже: я би міг поставити машину, я би міг дім свій заставити, якщо пішло б пішло на спор, що ти погодишся на операцію. Бо я йому весь час твердив, я лечу в Рим. У мене білети в Польщі замовлені. Я завтра лечу в Рим. Завтра не вийшло. Але що відбувається далі? Везуть мене на операцію, що просив, то маю. Вони дають мені укол в хребет. Я не знав, чого це. Я, я, вони сказали, так, нагнися і, там, і, і дають укол в хребет. Тобто, це місцеве заморожування. Тобто, тільки тут заморозилося. А все решту я говорю, я їм розповідаю про Ісуса, я розказую, що Господь зробив в цьому житті. Тобто, я весь час от проповідую, лежу і проповідую. Вони там щось вирізають, розріз... почув таке так якось тепло тут. І все, більше нічого не чути було. От. Що відбувалося? Апендицит був такий довгий і такий загноєний, що цей професор каже: я, якби мені розповідали, я би не повірив. Тобто, що, була смертельна хвороба. Якщо б я піднявся в літаку, там тиск міняється, могло що бути. Або навіть не того, що міняється тиск, просто розірвався апендицит. Є небезпека, що, що літак зразу ж не сяде, де ти, де ти летиш. Парашута не дадуть. Можеш дочекати. Чи довезуть тебе, не довезуть, не знаємо. Вперся той апендицит аж в нирку. Він якимось чином Вони витягнули. Там вже було два хірурга. Потім підійшов третій хірург, а потім я відчув, в мене таке враження, що мені ребра ломають. Я почав сперечатися, кажу, ви ломаєте мені ребра, я встати не можу, щоб вас розігнати. Зашийте мене і везіть в палату. Він каже, зараз, зараз почекай, що відбувається? Якщо б тоді, якщо б зараз, я думаю, я би вже зміг розшифрувати, що Господь мені сказав. У мене була ще друга хвороба в мені. Тобто, на грубій кишці був нарив великий. Тобто, і їм прийшлося той нарив забирати, тобто перетоніт, тобто він все рівно там десь розлився. Тепер вже не витягують кишки, як раніше треба було розрізати, знаєте, от до шиї чуть не витягну кишки промити назад. Тепер якісь є там інші способи. Ну, два полотенця, я пам'ятаю, що в мене витягували з мене потім. Ну, Тобто, коли воно заживало, такі цілі полотенця витягували. Тобто була друга хвороба, яка теж смертельна. Якщо би Богдан був лікарем. Знаєте, учнем, він би прооперував апендицит, сказав би, крутий апендицит був, такого не бачив, розказував би всім. Але ні, він каже: я подивлюся, чому Бог керував операцією. Він мені відкрив, що в мене дві хвороби смертельних. Але я не знав, як це розказати. Часто ми отримуємо від Бога відповідь, а не знаємо, як розказати. Але чому це все відбулося? Я вам хочу сказати, на сьомий день мені витянули ті полотенця, хоча казали, будуть на 9 витягувати, а на 9-й мене вже відпустили додому. Точно така операція була в Києві, в мого друга, який був в кучмі, е, е, якби він керував цілим підрозділом там, е, в його адміністрації президента. В нього така сама операція була: 9,5 годин. Тобто я подзвонив і розповідаю йому, що в мене така операція, що я в лікарні. А він каже, так і в мене то саме було. І такий апендицит аж в нирку. В нього була операція 9,5 годин плюс півтора місяця перебування в лікарні. О, Боже. Я на дев'ятий день вдома. Але дзвони мені поміж тим Роман Солило, мій друг. І каже: Михайло, чому ти не розказав, що ти. Лежиш в лікарні, каже. Коли тобі робили операцію? Коли ти потрапив туди? Ну я в той же день як потрапив в той же ж операції, я вже зараз число не пам'ятаю. І я йому розповідаю, кажу: ти знаєш, я такого числа потрапляю в лікарню. Він каже: цікаво, який мені сон снився. А йому сни снилися. Він не знав, що з ними робити, і я йому не міг пояснити. Прошу? Письменник. Да, він письменник і він записував ті, ті сни. В нього все писалося. Він відкриває зошит і читає. Каже, якісь два чоловіка несуть портрет. Каже, але портрета я не бачив, хто там. І між собою говорять, що ти знаєш тут йому десь 50. Каже, добре, що він його спалює. Благословенний він чоловік. Каже Роман, то не до тебе. А я ж то розумію, що цей портрет Господь дав мені вже думку спалити. І цей портрет вже спалений. І як підтвердження, що я зробив правильно. Тобто, це одна з улюблених моїх речей була. Повірте, якщо б вас намалювали в повний ріст, ви б теж той портрет любили би. І думали б, як би його лишити внукам, щоб вони дивилися і фотографувались біля цього портрету? Що ти готовий положити на хрест? Завжди задай собі питання. І от коли ти ложиш на хрест, тоді ти отримаєш що? Від Господа все, що не попросите. І слава нашому Господу. я ще трошки не думав про це свідчення, але Господь дав вже, дякую йому. І от ми почали з того, що є віра і покаяння, але це є початок. Але далі прагніть Духа Святого. А коли ви отримаєте його, тоді ви теж станете на коліна, звернетеся, і Господь через Духа Святого дасть вам відповідь. Не головне мій досвід. І не головне ваш досвід. Головне, що записано, де в Слові. А в Слові написано, що ми маємо прийняти Духа Святого. Ісус прийшов, щоб було виконане все Слово. Він прийшов, щоб хрестити нас вогнем і Духом Святим. І тому, якщо хтось вам каже, Слава Богу, ти хрещений Духом Святим, а не треба молитись на мовах? Не приймайте це. Прагніть, щоб у вас було підтвердження. Прагніть цього. Тому що всі звертають, знаєте, на яке слово? Що от, а може, там на мовах не молилися. Пам'ятаєте, здається, Корнилій, так? Зараз я надрукував це слово собі. Оце. Дії апостолів 8 розділ, 14, 19 вірш. І от е, ці вірші беруть і кажуть, що а отут не молилися на мовах, бо там не написано. А тепер давайте прочитаємо, що написано. Дії апостолів, 8 розділ 14, 19 вірші. Коли почули апостоли, які були в Єрусалимі, що Самарія прийняла Слово Боже, послали до них Петра та Йоанна, котрі, прийшовши, помолилися за них, щоб вони прийняли Духа Святого. Бо він не сходив ще на жодного з них, а тільки були вони охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді поклали руки на них і вони прийняли Духа Святого. Симон же, побачивши. Що, що, що через покладання рук апостольських подається, Дух Святий приніс їм гроші. Кажучи, дайте і мені таку владу, щоб той, на кого я покладу руки, одержував Святого Духа. Як він міг зрозуміти, що люди були хрещені Духом Святим? Ну, як можна зрозуміти? Ну, прямо вже він так, знаєте, дивився. Прозоро, чи як, я не знаю. Тобто підтвердження ні, він побачив, там не було ніяких діл. Ще. Вони говорили на мовах. Так що нема, нема чого переживати чи боятися, що ви не можете це отримати. Господь сказав, що це буде підтвердженням, що ви будете молитися на мовах. Тому часто колись, коли була церква була в підпіллі. Ну, не всі церкви, але були церкви в підпіллі, то що спочатку говорили? Пішли і помолимось разом. Чому? Тому що коли вони молилися, вони молилися в дусі, і вони молилися в істині. І тоді вони молилися на мовах. І тоді можна було зрозуміти, чи вони прийшли від Бога, чи вони не прийшли від Бога. Це не було просто молитва, що я вгадаю, чи ти з Богом, чи не з Богом, Та я не можу вгадувати. Мені це не дано вгадувати, до да, не гадавка я в кінці кінців. Але коли я буду молитися з людиною, так само зі мною були люди, які хотіли говорити, але вони спочатку сказали давай спочатку помолимось. І коли ми молилися, Дух Святий відкривав, що ми молимося, Дух Святий відкривав що? Глибини Божі. І тоді, саме тоді, вони починали говорити відкрито. Так і сьогодні воно навіть є. Бачите? Я буду закінчувати, щоби збувалося Слово Боже, ми його повинні знати. Бо якщо ти не знаєш Слова Божого, як воно може збутися? Ми повинні не тільки знати Слово Боже, ми ще повинні жити згідно Слова Божого. Знову ж, як ти можеш жити згідно Слова Божого, якщо ти його не знаєш? І коли Дух Святий поселиться в твоєму храмі, ти отримуєш те, що мав Христос. Ви знаєте, Христос зробив все, щоб ми робили так, як Він робив. Він прийшов туди, де каялись люди. І що він зробив? Він сказав Йоаннові, що Він повинен прийняти водне хрещення. І Він приймає водне хрещення. Хто? Сам Господь Ісус. Для чого Він приймає це водне хрещення? Для того, щоб показати приклад, як ми маємо це робити. Дивіться, далі, що Дух Святий сходить на Христа. Що Христос обіцяє нам? Що Дух Святий зійде і на нас? І тоді ми будемо ті діла робити, що Він робив. Бо без сили Божої нам складно бути. Складно. Дух Святий не забариться, бо якщо Бог тебе покликав, то Бог тобі і найде людину, яка тобі засвідчить, як тобі бути далі. Якщо ти прийняв від Господа, відкрив свої двері свого серця і сказав: Господь, війди в нього. Я вірю, що ти Духа Святого приймеш відразу. Чому? Бо тепер ти знаєш про це. Тобі не треба вже 20 днів, 30 днів чекати, кликати. Просто прийми і все. І не переживай, бо дехто хоче, щоб його током вдарило, дехто хоче, щоб там якісь мурашки по ньому бігали, як то кажуть, ще щось. Він просто, просто написано прийміть Духа Святого. Дивись, люди приходять сюди і каються. Вони виходять вперед і зрікаються сатани, тому що ходили до ворожок. Я просто кличу вас сюди. Якщо ви ходили до ворожих, прийдіть і ми зречемося з вами. Я допоможу в цьому. І ви подивитеся, життя почне розвертатися. Воно йшло в одну сторону, воно почне розвертатися в іншу. І ти будеш все більше і більше йти по дорозі істини. Ти будеш все більше і більше, іти по дорозі Ісуса Христа Господа нашого. Ти не маєш права зневірятися, бо Христос тут, Дух Святий тут. Ти не маєш права. Я тобі ще раз кажу: ти не маєш права зневірятися.